Наступна доповідь наша від двох авторів. Це професор Анохіна Галина Анатоліївна і кандидат медичних наук Світлана Анохіна. Нутрицептивна профілактика вікової макулодистрофії. Шановна Галина Анатоліївна, нас лікар-гастроентеролог, тому що я люблю, коли професор практикуючий, через те я називаю завжди, що це лікар. Тобто гастроентеролог, дієтолог, професор кафедри гастроентерології, дієтології і ендоскопії Національного університету охорони здоров'я України імені Платона Лукича Шупика, доктор медичних наук, заслужений лікар України і топовий лектор з цієї проблеми. Сердечно вас вітаємо. Дякую. Ми є те, що ми їмо. От подивіться, Індія, зріс чоловіків і жінок. Подивіться, Нідерланди, зріст чоловіків і жінок. Подивіться, Масаї, який у них зріст. Я хочу сказати, що українці в Європі мають найменший зріст. Що це значить, що якщо ми маємо найменший зріст, що ми їмо не те, що треба. У нас є дефіцит повноцінного білку. І ще що хочу нагадати, що більш ніж 99,9% доступних досліджень особливо ніколи не розглядали вплив дієти щодо поширеності вікової макулодистрофії. Ну, я тут знайшла поширеність цього захворювання в такому, знаєте, трошки в часі, як то кажуть, в еволюції, починаючи з 2014 року, 2020 і те, що буде в 2030 і 2040. Епідемія вікової макулодистрофії відмічена в усіх розвинених країнах. Ну, дивіться, коли ми візьмемо ізольовані острови. Чому ізольовані острови? Вони невеличкі, ці острови, до них не дійшов так західна, як то кажуть, тип харчування. Це такі Самоа, Соломові острови, Кірібаті, в яких вікова макулодистрофія тільки дуже рідко зустрічається. 0,2%, можливо, навіть і менше. Порівнювали населення всіх вікових груп. Не просто те, що взяли похилих із, допустимо, Сполучених Штатів Америки і молодих. На цих островах теж досить висока тривалість життя. Якщо ми думаємо, що тривалість життя висока тільки у розвинених країнах, це велика помилка. Досить взяти Пакистан, долину Хунза, де сама висока щільність людей, які живуть дуже довго. Чи досить взяти, допустимо, Абхазію, там теж довго. Там ми не можемо сказати, що там, ну, там натуральна їжа, так? І так можна пройтись по багатьох регіонах, включаючи поліс вічної мерзлоти, де теж висока насиченість людей, які доживають до 100 років. Дійсно, є таке питання, що їдять жителі Океанії? Що їдять американці, ми самі знаємо, самі перейшли на цю їжу. І хочу сказати, що якість їжі і те, що ми їмо, катастрофічна. Ну, я вам наведу тільки такий один приклад, що 2 мільярди людей на землі щодня їдять білкову їжу, тобто м'ясо, під різноманітним, як то кажуть, назвою, яке виготовлено із нафтопродуктів. Як ви думаєте, в нафтопродуктах, в нафті є вітаміни, антиоксиданти, жирні кислоти, знаєте, таке пластмасове м'ясо. Ну, точно так же, як зараз люди кинуться і купляти ранню полуницю ту пластмасову, там є які-небудь антиоксиданти? Сумніваюся, вирощування їх, не буду на цьому питанні зупинятися. Що їдять жителі островів? Ну, натурально, що там знайдуть, що піймають. Рибу, морепродукти, таро, солодку картоплю, ямс, різноманітні тропічні фрукти, кокосове молоко, кокосове масло. Тобто дуже хороше натуральне звичайно, харчування. Ну, якщо ми візьмемо ще такі більш, як то кажуть, дослідження, мені вдалося розкопати. Це дослідження проведено з Японії. Частота вікової макулодистрофії оцінювалася з 1970 до 2007 року.
Захворюваність за цей час в Японії зросла в 57 разів всього за 30 років. Чим це обумовлено? Це неможливо пояснити генетикою чи навіть старінням населення. Ви уявляєте собі за такий період, що це там 37 років, то скільки там поколінь максимум обновилося? Це не генетика, це епігенетика. Тобто це зовнішні впливи. Звичайно, якщо є якась така генетична схильність, то за допомогою епігенетичних зовнішніх впливів, а таким впливом є харчування, захворювання, звичайно, буде зростати. Справа в тому, що Японія була до Другої світової війни надзвичайно бідною країною. І якось так, що там вони не харчувалися, харчувалися тим, що можна було, харчування було дуже одноманітне, але зате було натуральне. Бо навіть одноманітна натуральна їжа може краще задовільнити потреби людини в різних речовинах, чим, допустимо, сучасні фрукти, овочі і так далі. Особливо зараз, коли всюди вводять кукурудзяний сироп. Кукурудзяний сироп 90% містить фруктози. Фруктоза – це дуже негативно впливає на всі органи і системи. Навіть в меді нема так багато фруктози. І тут дослідники оцінили споживання цукру в Японії. В 1961 році було приблизно 50 грамів на добу. Згодом зросло до 90 грамів, так? А тепер іще вище. І що катастрофічно? Вживання рослинної олії зросло з 9 грамів на день до 40 грамів на добу. Ще одна така велика помилка, дуже велика, це те, що олії багато років уже і маргарини представлялися дуже корисними, рекомендувалось поміняти, забрати тваринний жир, тому що в тваринних жирах там є трошки холестерину, в жирах взагалі мало холестерину, але є трохи холестерину. А треба давати рослинну олію, бо там немає холестерину. І це, звичайно, теж призвело до великого росту не тільки вікової макулодистрофії, а таких захворювань, як хвороба Альцгеймера, дегенеративні захворювання суглобів, остеопороз ранній. Якщо ми думаємо, що остеопороз – це тільки кальцій, кістки мають 20% жиру, тому це теж є причиною того, що збільшуються вікові різноманітні дегенеративні захворювання. Які 4 харчових фактори в найбільшій мірі викликають дегенеративні захворювання? Продукти з високим глікемічним індексом. Продукти, які містять мальтозу та мальтодекстрин, викликають глікозування білків ендотелію, еритроцитів і все таке інше. Достатньо того, щоб тільки один бідний той нещасний еритроцит, який без ядра і мусить, знаєте, так скрутитися в таку тонесеньку ниточку і пройти капіляри, такі ж капіляри, які у сітківці, у органі зору, пройти і віддати кисень, не тільки кисень, багато біологічно активних речовин. Уявіть собі, що на нього, на ту мембрану наліпає глюкоза. Так? Мембрана робиться жорсткою, він не може скрутитися і буде гіпоксія. І вся проблема в тому, що мальтоза та мальтодекстрин входять в усі харчові продукти абсолютно, починаючи йогурти, молочні продукти, ковбаси, соуси і все таке інше, навіть у соки, коли ви купляєте томатний сік, здавалось би, він не солодкий, ну, а він там мальтоза або мальтодекстрин, глікозильований гемоглобін, якого значно перевищує глікозильований гемоглобін цукру. Цукру десь 70, а у мальтодекстрині буває 105 до 135. Уявіть собі. І це мальтоза і мальтодекстрин входять вони в харчування, харчові суміші дітей. Надмір простих вуглеводів, фруктоза, глюкоза, сорбіт, галактоза, перестаньте думати, що молочні продукти, ура, це джерело кальція. Кращим джерелом кальція є, найкращим є вода. У нас в Україні немає дефіциту кальції, наша вода жорстка. Ви подивіться по чайнику, який там буде відкладання, яке буде кальцію. Кальцію в нашій воді водопровідній в два рази більше, ніж в Європі.
тому галактоза теж дуже поганий цукор, так? Які метаболізуються з утворенням поліолів, що викликають набряк мієлінових волокон та судин. Трансжири – це ще одна дуже велика біда. У нас є законодавство, де не може бути більше 8% трансжирів у харчових продуктах. Ну, навіть такий продукт, який їдять всі, хліб, який при виробництві якого випікання використовується пекарський жир, так дуже гарно звучить по-українськи сало Макс, він містить до 30% трансжирів. Наприклад, в європейських країнах в хліб не вводять пекарські трансжирині. Там заборонено, тому що цей продукт їдять всі і в великій кількості. Там дозволяється 2%, у якихось більше, в якихось менше, щоб були присутні трансжири, але тільки не в хлібі. Тому що хліб їдять всі. Дефіцит мікронутрієнтів в сучасних продуктах, вирощені в штучних умовах або на ґрунтах, бідних мінералами і органікою – це абсолютно все. Овочі, зелень, ягоди, білкові продукти, які містять синтезовані з нафтопродуктів амінокислоти. Я вже не буду говорити, що ми можемо купити натуральний зовсім продукт, наприклад, гречку, яка має містити достатньо магнію, але виявляється, що залежить все від ґрунту. Може таке бути, що ви купите гречку, гречку з нормальним містом магнію, а може купити гречку, ядро, яка повинна, цільна крупа, а вона може зовсім не містити, допустимо, магнію або мінімум магнію. Тому що агропромисловці, вони дбають за врожаї, думають за рослину, щоб вона була великою, щоб вона була стійкою, щоб вона була смачною і так далі. Ну, тут я знайшла все-таки дослідження, ну і, як правило, ми у всіх дослідженнях довіряємо кокранівським аналізам. І тут такі є дослідження по харчуванню, по застосуванню мікронутрієнтів, які охоплює велику кількість досліджень 2015-2021 роки, показали, що високе споживання бета-каротину, лютеїну, зексантіну, міді, фолієвої кислоти, магнію, вітаміну А, ніацину і вітамінів інших до козаексоєнної і козапентаєнної жирних кислот пов'язано з меншим ризиком прогресування маколодистрофії. Тому що профілактика, я на профілактиці зупинюся, це досить, як то кажуть, як би вам сказати, проблема, яка не стосується ні офтальмологів, ні сімейних лікарів, а стосується тих, хто відповідає акушерів і гінекологів. Це висока достовірність. Проте є протилежні думки теж, що, наприклад, немає зв'язку між високим споживанням з їжею загальних жирних кислот, насичених жирних кислот, мононасичених, альфа-лінолєнової, з розвитком ранньої або пізньої макулодистрофії. Це помірна достовірність доказів. І тут же ж теж саме помірна достовірність доказів. Тобто, на що ми повинні орієнтуватися? Бо є різні суперечливі в дієтології. Медицина – це наука, як то кажуть, суперечок різноманітних, а дієтологія тим більше, вона має дуже багато міфів, дуже багато таких, знаєте, модно зараз те їсти, і всі кидаються на ті модні ці самі різноманітні дієтичні, як то кажуть, інколи навіть міфи. Ну, я хочу на це відповісти вам словами лауреата Нобелівської премія Альберта Сен-Дьорді, який отримав Нобелівську премію за відкриття механізмів утворення АТФ. Ну, він також приймав участь в синтезі вітаміну С. У своїй Нобелівській премії він сказав наступне. І це повинно бути важливим постулатом для абсолютно всіх лікарів і офтальмологів також. Що ми повинні з їжею, а якщо не маємо їжі недостатньо, зробити дотацію, додаток до їжі в організм людини, всі необхідні речовини в необхідній кількості і необхідний час. Це його слова 1937
року. Тобто треба дати, організм сам розбереться. Не перевищувати, не збільшувати, а просто дати. Те, що не потрібно, організм відкине. Він має механізми виведення того, що йому не подобається. Ви самі можете пити вітаміни, якщо будете бачити, якщо не дуже багато вам треба рибофлавіну, то у вас буде жовта сича на це саме. Ну, треба краще дати, він все розбереться. Ефект омега-3 жирних кислот, так? Ну, тут ще одне дослідження. Доцільне застосування нутрієнтів в схемі лікування вікової макодистрофії доведено. От тут показали, що використання вітаміну С, 500 мг вітаміну Е, бета-каротину, цинку, знижує на 25% ризик прогресування захворювань з переходом у розвинену фазу і попереджає зниження зорових функцій у 27 пацієнтів, так? І також заміна бета-каротину на лютеїн зексантин теж це є хороша заміна. Зводить до зниження розвитку неоваскулярної стадії вікової макулодистрофії. Тепер я хотіла би зупинитися на тих нутрієнтах, ефективність яких доведена є в офтальмології і також і в при розробці різноманітних раціонів для дегенеративних захворювань мозку. Тому що такий орган зору – це фактично, що частина мозку тільки виведена назовні. Омега-3 жирні кислоти, що ми можемо від них очікувати? Протизапальну, антитромботичну, синтез фосфатидилсеріну. Зменшення дегенерації клітин мозку. Я хочу сказати, що омега-3 жирні кислоти – є дуже важливі, надзвичайно важливі для вагітної жінки і в перший рік вигодовування дитини, особливо до козагексогенова жирна кислота, її дуже багато в сітківці і в центральній нервовій системі. Пізніше, уже у дорослих, вона має позитивний ефект, але він не такий, який би нам хотілося. Вітамін С, звичайно, що вітамін С завжди потрібний, це друг моляків, полярників і ще, я кажу, шизофреніків, тому що він позитивно впливає на допамінові рецептори центральної нервової системи. Це покращення мікроциркуляції. Чому? Тому що вітамін С – це основний вітамін колагену. А що таке судини? Це сполучна тканина. А я хочу сказати, що у нас зараз народжується до 60% дітей з недиференційованою дисплазією сполучної тканини. І основним одним із проявів ураження органу зору – це є близорукість. Входить, там треба знайти три прояви, і дуже часто це також і близорукість. Но дитинка, допустимо, росте, розвивається, якщо ми дамо вітамін С, ми можемо покращити формування колагену. Це покращення мікроциркуляції, антиоксидант, підтримка колагену, діє абсолютно на всі, як то кажуть, відділи ока. Вітамін є антиоксидант, репаративна дія, зменшує тромбоутворення, запобігає розвитку глаукоми. Лютеїн, зексантин, вже багато про нього чули, я не буду зупинятися. Цинк. Цинк – це антиоксидант. Прекрасний імунопротектор, найкращий серед всіх мінералів – це імунопротектор. Підсилює дію вітаміну А, так, вітамін А разом з цинком дуже дружить. І його дефіцит сприяє утворенню катаракти, макулодистрофії, і також ураження сітківки. Ну, якщо ми вводимо уже цинк, ми повинні ввести мідь, тому що якщо будуть такі збільшимо вживання тільки одного цинку, а таке буває, що так хлопчикам чи чоловікам, які приймають великі дози цинку, то не забувати про мідь, тому що цинк витісняє мідь, і тут вони антагоністи. Тому мідь теж потрібна, тому що це мієліні оболонки, антиоксидант, супероксиди смутази, також важливий для колагена. Чому дотація вітамінами, антиоксидантами, мінералами, омега-3-жирними кислотами при віковій макулодистрофії не така ефективна, як нам хочеться? В чому проблема? Дотація вказаними нутрієнтами безперечно корисна, але ефективність була б вищою, якби проводилась на фоні кардинальних змін харчування.
Зниження вживання таких цукрів, як мальтоза, лактоза, фруктоза, глюкоза, суттєве зменшення квоти рослинних олій. Зараз, згідно сучасних рекомендацій, є пірамідна харчування Гарвардської школи харчування, це дуже крута школа харчування. І також, допустимо, в Данії, це, бо що кожна країна має свою харчову піраміду, так там датчани прагнуть, щоб взагалі витіснити рослинні олії з харчування людей, бо тому що, ну, це треба окремо вам лекцію читати по цим жирам. Вживання повноцінно поживно-кислотному складу жиру, виключення трансжирів на протязі тривалого часу, тобто задовго до віку, коли розвиваються дегенеративні захворювання. Корекція харчування має проводитися як можна раніше. Коли це? В ідеалі при натальному періоді, а вже в суперідеалі. Це прегравідарна підготовка вагітних жінок до вагітності, до планування вагітності. Вагітність повинна бути запланована. І підготовка повинна проводитись не тільки жінки, бо дають акушер-гінеколог фольову кислоту. Коли вони починають пити? Коли вже поїзд поїхав? Вже пізно. Вже пройшли процеси метилювання в ДНК цієї дитини. А також і чоловіка. Дуже багато, багато, наприклад, уражень, або, наприклад, якщо ми візьмемо аутизм, а при аутизмі теж можуть мати різноманітні проблеми органу зору, це, звичайно, що в основному передається по батьківській лінії. І чим молодший батько, тим краще. Я вже колись казала, коли робила доповідь акушерів-гінекологів, кажу, що жінки можуть виходити за кого хочеш, а вагітність треба від молоденьких хлопчиків. Так. В ідеалі при натальному періоді, що дозволяє правильному розвитку мозку плода, також в ранньому дитячому віці до 3 років. Це період надзвичайно важливий для мозку. І навіть є дані те, що синаптичні зв'язки дуже добре розвиваються до 25 років. Дуже важлива в цьому, важлива роль у цьому, це грудне вигодовування, тому що дитячі суміші у багатьох дієтологів, які добре знають дієтологію, викликає дуже-дуже багато претензій. Зоровий аналізатор, частина мозку у потребних трієнтах відповідає потребам нервової системи. На першому місці це потреби забезпечення достатньої кількістю жиру. Мозок – орган багатий жирами, високий вміст холестерину, фосфоліпідів, різноманіття жирних кислот, особливо тваринного походження. Повірте мені, рослинних жирних кислот мозку не має. Там тільки тваринні і омега-6 тваринне. АА – що це таке за АА? Це тваринна арахідонова кислота. Її дуже багато в мозковій тканині. 45% всіх жирних кислот – це арахідонова жирна кислота тваринного походження. Бачите, в соняшнику всі інші немає. Там є інші омега-6 жирні кислоти. Арахідонова – це яйце, і це жири, м'ясо, сало і так далі. Дефіцит тваринних жирів в харчуванні вагітної жінки, заміна грудного годування штучними сумішами є основною причиною росту в майбутньому дегенеративних захворювань, хвороби Альцгеймера, Паркінсона та, в тому числі, вікової макулодистрофії. Наступне – це мітохондріальна дисфункція. Це універсальний фактор розвитку всіх дегенеративних захворювань. Мітохондрії, ви знаєте, що вони робляться? Можна, взагалі, їх діяльність ми не можемо зрівняти навіть ні з якою атомною станцією. Уявіть собі, загальний вміст АТФ в організмі 30-50 грам. Але кожна молекула АТФ в людині живе менше хвилини. У людини за добу синтезується від 40 до 60 кілограмів АТФ і стільки ж розпадається. І це дуже важлива мітохондрія, надзвичайно важлива для тих тканин, які багато використовують кисню. До цих тканин відносяться також і мозок. Ну, наприклад, якщо ми візьмемо мозок дорослої людини, який важить 1,5 кілограма, потребує 20% енергії. Це дуже багато, більше, ніж, допустимо, він використовує м'язи.
У дітей енерговитрати на діяльність мозку становлять до 50% від загальної кількості енергії, яку споживає організм. І в останні роки з'явились дослідження про роль мітохондріальної дисфункції піввіковій макулодистрофії. Правда, їх дуже мало, але все-таки вже останні роки, тут 20-й рік і 21-й рік, я все-таки знайшла такі дані, що, звичайно, що навіть без цих даних, звичайно, що функціонування любої тканини буде залежати від енерго. Всі процеси енергозалежні, кількість мітохондрій з віком, звичайно, що зменшується, але в когось вона зменшується більше, в когось вона зменшується менше. Ми повинні зробити все для того, щоб мітохондрії були задоволені. Які харчові фактори важливі для утворення енергії мітохондрів? Вітамін В1 надзвичайно важливий. Особливо у наш час, коли ми їмо багато вуглеводів. Глюкоза без вітаміну В1 не буде окислюватися до СО2, H2O з виділення АТФ. А вона буде перетворюватися просто в жири. І ми їмо багато вуглеводів, а енергії нема, ми слабнемо, обростаємо жирком, так? Жирова інфільтрація печінки за дефіциту вітаміну В1. Вітамін В2 теж надзвичайно важливий, він впливає не тільки на обмін глюкози, а також він впливає на обмін ліпідів. Вітамін В3 або ніацин, нікотин, амід покращує мікроциркуляцію. Тобто дуже позитивно впливає на капілярне русло. Вітамін В5 – самий могутній протизапальний середник. Важливий для синтезу гормонів коринадмирників. Це коли у нас є запалення, а уже у всіх людей з віком є системне запалення. Мало виражене, але все-таки є системне запалення, пантотенова кислота. Воно доведено цією лінією панті, коли ви мастите своє обличчя, щоб не було загару панті, і воно зразу, як то кажуть, покращує стан. Що мене дуже дивує, що деколи питання дієтології, косметологи і навіть ветеринари знають краще, ніж лікарі. Рагула здивована, що перший таурин, який з'явився, так, перший таурин не був ні в якихось складі проти гіпертонії, ні навіть в комплексах для ока, а в ветеринарній клініці, бо так було, що був кіт, кота була погана шерсть, я була здивована, що ветеринарний лікар назначив таурин. Це було десь років, я знаю, 15 тому чи 16, ще не було таурину, ще так якось таурин не був такий розкручений, ця амінокислота таурин. Вітамін В6 – король всіх вітамінів групи В, тому що утворення абсолютно всіх тканин, обмін всіх амінокислот зв'язаний з вітаміном В6. Краще вживати активну молекулу піродоксальфосфат. Вітамін В7, біотин має відношення до всіх обмінних речовин, і дуже добре те, що він має здатність активувати фермент глюкокіназу, тому що є глюкокіназа і є глюкокіназа у печінці. Глюкокіназа інсулін залежна, глюкокіназа інсулін незалежна, тобто знижує так звану післяпрандіальну гіперлікемію. Ну, вітамін С ми вже це знаємо, альфа-ліпоєва кислота дуже добре для центральної нервової системи, для органу зору. Чому? Тому що вона є жиророзчинна, в неї воду і жиророзчинна. Хочу сказати, що мозок полюбляє все те, що є зв'язано допустим, з жиром. Вітамін В12. Ну, тільки хочу сказати, що для профілактики уражень дегенеративних, тому самому і очей, не повинен бути ціанокобаламін, а метилкобаламін. Ціанокобаламін – це при анемії. І L-карнітин, тому що, звичайно, що так як орган зору багатий жирами різноманітними, так як і всі відділи, які відповідають за формування там зорового зображення в центральній системі, воно і дуже багато енергозабезпечення використовується, кетонові тіла дуже добре використовують центральну систему, а це переносник жирних кислот в клітини.
Ретінол, вітамін А. Хочу сказати ще, шановні офтальмологи, ретінол – це тваринний вітамін А. Тому що інколи навіть в інтернеті і всюди. Так, бета-каротин у моркві – дуже добре. Ну і ретінол, без ретінолу нікуди. Ретінол обов'язково. Але його немає ні в моркві, ні в гарбузі, ні в чому немає. Це тваринного походження. Ну, я не мені вам казати, що яка висока частота у тих країнах, де люди їдять багато каротиноїдів, але не їдять ретінолу. А на превеликий жаль, ми їмо настільки погані жири, що ретінолу немає. Ну, тільки треба бути обережному, можна передозувати. Це вітамін, який дуже швидко дає передозування. Вітамін В9 – фолієва кислота. Звичайно, що краще, якщо вживати метилхолат. Ну, хоча б фолієву кислоту. Вітамін Д3 – стероїд, так? Всім дуже відомий, і ви знаєте, має відношення до всіх органів і систем, тому що його можна розглядати як стероїдний гормон. Тому що він синтезується з холестерину, точно так же, як стероїдні гормони, глюкокортикоїди і інші. Вітамін є альфа-токоферол, коензим Q10. Особливо я хочу сказати, прийом статинів знижує на 50% за місяць прийому статинів кількість коензиму Q10, наприклад, у міокарді, в м'язах. А що таке коензим Q10? Це є протоновий потік. Це, тобто, оксигенація, мітохондрії попадають. Вітамін К. Ну, тут треба мати на увазі, є вітамін К1 і вітамін К2. Вітамін К1, він згущує кров. Вітамін К2, він переводить кальцій із судин, а кальцій робить судин жорсткими, в кістки. Тому треба дивитися з віком. Наприклад, я хочу сказати, що в 100 грамів петрушки вітаміну К1 80 разів більше, чим потрібно людині. Тому якщо їсте петрушку, їжте одну гілочку. І якщо їжте інші, зелень теж, захоплюйтесь, але не занадто. Тому що там теж може бути, особливо ті люди з віком, які схильні до гіперкоагуляції. Ну, це все теж має відношення до органу зору. Всі процеси у нас взаємо, як то кажуть, пов'язані. Ну, це я маю зачитати, чи це розіслано. Ну, наприклад, я зачитаю, назвіть, в яких продуктах міститься ретінол. Тут вам вже надіслали. Назвіть жирні кислоти, важливі для органу зору. До кози Ксаєнова і Архідонова. Чому треба годувати дітей материнським молоком? Тому що в материнському молоці є до кози Ксаєнова і в 2-3 рази більше Архідонової кислоти, яка є надзвичайно важлива. Ну, і бережіть очі, вони зеркало душі. Дякую за увагу.